Fashion Hitachi. The Fira Unatska programma Contact Next Generation. Я Олександра Голик. Ми отримали розповідь Данила Качмара, молодого відеографа з Львова, який раніше нам розповідав про своє життя у перший тиждень війни. А тепер переслав розповідь щоденник про свої будні в країні, яка охоплена війною вже довший час. Сьогодні ми пропонуємо вам послухати першу частину цієї розповіді. Сьогодні також побачимо репортаж Злати Барчук, як її родина організувала благодійний ярмарок для допомоги Україні, передавши всі зібрані кошти організації «You Help Ukraine». А спочатку давайте завітаємо до цілоденної школи Святого Йосифата, де на початку цього місяця в рамках Catholic Education Week провели День молитви за Україну. Сьогодні 3 травня ми тут у школі Святого Йосифат. І сьогодні ми святкували наші Великодні, Пасху і спільне свячення. І ми раді були, що єпископ Брайан Байден міг з нами бути. Так само отець Володимир Янишевський, отець Остап, Чорні. Питаючи, а чому ми сьогодні святкували? Ну, ми там той тиждень було Воскресіння Ісуса Христа. І ми за то маємо, святкуємо за то. І маємо можливість радісно бути разом з нашою родиною. Хоч то і наша шкільна родина, але ми всі разом спільно їмо і можемо святкувати. І ми так само пригадуємо всі ті, що на Україні, які не можуть святкувати наші Великодні свята, так щиро, відкрито, як і ми, тому що спокій нема, тому що мир там нема. І ми хочемо, щоб наші молитви принесли миру і щоб то кінчило той, навіть не знаю, як то назвати. І я хочу подякувати наші родичі, які прийшли вчора і сьогодні, щоб допомогти прибрати наш спортзал. І столи, і підготовляли харчування для дітей. Ми разом, школа, хата і церква, разом можемо пильно допомогти наші діти, що виросли у нашій духовстві, знати, що це значить приємно жити, як помиритися, як одно другого слухати. І ми за то святкуємо. І це за 2 роки ми можемо разом спільно сидіти при столі після літургії. Слава посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Христос воскрес! Воскрес! Христос воскрес! Воскрес! Христос воскрес! І ви побачите по наше відео, ви побачите такий прапор, синій жовтий. Подумайте, що, як то було зроблено? То є журавлі, там є казку, називається Садоку. То є одна дівчина, яка захворіла через Хірошиму. І вона мала мрію, що як вона тисячі ті журавлі буде писати, то вона її життя буде спасти. Ну, ми так і думали, наша школа нехай зробить всі ті журавлі так само, щоб взяти, принести мир на нашу країну. Хочу люди, щоб вони знали, наші діти такі талановиті. І подивитися їх, бачити по відео, що вони там зробили. І вони всі мають ту можливість. І стараємося тут у Святої Йосифат, щоб так само, щоб кожне дитяче здібності витягати, і щоб вони могли то вирушувати, як так сказати. To grow their gifts and talents, бо ми всі маємо. А зараз запрошую вас подивитися репортаж Злати Барчук, як її родина організувала благодійний ярмарок для допомоги Україні, передавши всі зібрані кошти організації «You Help Ukraine». Боже великий! Слава Україні!
вами Злата Марчук та передача «Співаємо разом». Сьогодні я вам хочу розповісти про український ярмарок. Нашій Україні потрібна велика допомога. Тому ми з сім'єю вирішили провести український ярмарок. І назбирали в Україні більше 2000 доларів для допомоги ЗСУ. Ми дуже любимо нашу Україну і зробимо все можливе, щоб їй допомогти. Запрошуємо вас на український ярмарок, організований Марійкою Барчук і цією їхньою сім'єю. Дуже в нас є смачна кухня. Прошу свіжоварений борщ чоловіка Марійки Барчук, також варенички, печиво, салати. Ласкаво просимо. Важливо проводити такі заходи і чому на них важливо приходити? Підтримуємо, донатимо, робимо все, щоб пришвидшити нашу перемогу. Куштували ви сьогодні наші варенички та борщ? Ми скупили все, що побачили, ще не встигли скуштувати, але впевнений, воно виглядає надзвичайно смачно. Вже в Канаді 11 років, але душою і серцем завжди з Україною. І в такі надскладні часи для всіх нас була дуже важлива кожнісінька допомога, яку ми можемо надати нашій Україні. І це, який має український орнамент. Ми збираємо ці гроші для України, для армії. Таким чином ми хочемо допомогти солдатам в Україні. Також ми завжди повинні тримати увагу до проблеми, яка відбувається в нашій країні. Ми всі розуміємо, що ми хочемо жити своїм простим життям, але так чи інакше відбувається велика трагедія в нашій країні. І ми постійно повинні про це знати, думати і не зупинятися про допомогу. Тому ці акції – це надзвичайно хороша акція. Я сподіваюся, що це все буде набагато більше і ми переможемо. Дякую. Дякую, що сьогодні тут. Дякую, що підтримуєте. Є олів'є, це те, що досить важко робити вдома, тому краще його купити тут. Дещо солоденьке, печиво. Тут побачили оголошення, що ваша знаменитість місісаги Злата таку робить акцію з батьками. І ми вирішили підтримати, купити смаколики різні і також якусь зробити свою лепту, підтримку. Ми дуже раді, що багато людей відгукнулися на нашу таку ініціативу і раді, що людям подобається такий захід і будемо допомагати, як можемо. Головне бажання і любов до нашої неньки України. Дякую всім, хто прийшов сьогодні на наш ярмарок. Разом до перемоги! З вами була Злата Барчук. До нових зустрічей! Молимось, Боже, є ти. Отримали розповідь Данила Качмара, молодого відеографа з Львова, який раніше нам розповідав про своє життя у перший тиждень війни. А тепер переслав розповідь щоденник про свої будні в країні, яка охоплена війною вже довший час. Сьогодні ми пропонуємо вам послухати першу частину цієї розповіді. Друзі, всім привіт! Мене звати Данило. Я народився і живу у Львові. Хотів би вам трошки розказати про те, як виглядає війна очима людини, яка живе в тилу,
ось розказати, що відбувається тут на Заході, поки наші хлопці воюють і захищають нашу країну, поки йдуть активні бойові дії на Сході, поки творяться всі ці звірства, про які вже всі чули і знають. Пройшло вже 2 місяці з моменту, як Росія вторглась в Україну, почала робити тут страшну жесть. Насправді ми тут у Львові постраждали не сильно. Я вважаю, що в нас тут порівняно з тим, що відбувається в країні, в нас тут рай. І нам взагалі немає на що нарікати. Не маємо права на щось нарікати, в нас все добре. Бувають повітряні тривоги. Майже кожного дня це включається сирена на вулиці. Це означає, що до нас летять ракети. Але наші повітряні, протиповітряна оборона наша активно працює і справляється, слава Богу. За час війни до нас прилетіло декілька ракет, по-моєму, 8. 4-2 тижні тому і 4 ще місяць тому. Не 8 прилетіло. 6 ракет прилетіло до нас. Одна по нафтобазі, одна прилетіла по шиномонтажу, і решта поприлітали в військові склади. Померли люди, звичайно. І це виглядало страшно, але в цілому все добре. Люди вже за 2 місяці люди вже звикли до повітряних тривог. Вже ніхто не сильно не біжить ховатися. Попри те, що ракети прилітають, все одно люди залишаються працювати там, де працювали, залишаються, роблять ту свою роботу, яку робили до того. Це, звісно, небезпечно залишатися десь на якійсь відкритій місцевості або десь поруч з якимись важливими об'єктами, або, в принципі, не знаходитися в укритті під час повітряної тривоги – це небезпечно, бо може прилетіти. Але люди поступово розуміють, що ховатись постійно не можна, тому що тривога відбувається дуже часто і переважно від півгодини до 3 годин доводиться сидіти в підвалах. І це дуже сильно гальмує економіку, дуже сильно гальмує роботу людей. Бо закриваються всі магазини, всіх виганяють на вулиці, кажуть шукати укриття, нічого не працює в той час, коли повітряна тривога. Також до нас понаїжджало дуже багато біженців, яких ми прийняли. В нашому місті зробили спеціальні тимчасові будинки, тимчасове містечко для переселенців, для біженців, для тих, хто втратив дах над головою. Люди приїжджають майже без нічого, просто беруть, що попадає під руку, і тікають зі своїх домівок і шукають прихисток, шукають безпечне місце. Дуже багато у нас з'явилося російськомовного населення. Це в основному є ці всі люди, які втекли, переїхали, які рятувалися. Ми їх активно вчимо українською мовою, тому що є дуже багато людей, які хочуть переходити на українську мову, які розуміють, що російська – це погано і що це не повинно так бути. Ми не повинні розмовляти мовою людей, які нас так цинічно і жорстоко нищать. Бо Росія влаштувала нам справжній геноцид. Тут немає ніяких сумнівів. Це як Гітлер винищував євреїв, так вони хочуть знищити нас. І це страшно насправді. Це дуже страшно. От ти собі живеш, нікого не рухаєш, так? Працюєш над якимось своїм ділом, так? Робиш якусь свою роботу, маєш якісь свої мрії. Нікому не бажаєш зла. А тут в твою країну вривається божевільний хворий виродок і починає всіх різати, гвалтувати, знущатися, катувати і вбивати, кажучи, що ти фашист, що ми тут всі фашисти.
мене дуже багато різних історій. Я, можливо, всіх не встигну розказати за півгодинки, за годинку. Можу відклонятись від тем. От, тому що настільки великий потік інформації надходить і зі Сходу, і з Центральної України, і в мене від друзів. І що просто неможливо розказати все, що я знаю буквально за півгодини, за годинку. Розкажу трошки про свою роботу. До війни я займався відеомейкінгом, тобто я робив реклами, робив різні, коротше, відео індустрія. От, оператор, монтажер, моушен дизайнер, постпродакшн, колорист. Ось зараз, з початком війни, вся робота, яка була до того, пропала. По суті, можна сказати, що я лишився без роботи. Ось, точніше, вона видозмінилась. Тепер помінявся напрямок. Тепер ми працюємо на західних журналістів, на західні інформагентства. Ось ми активно ми працюємо в тій сфері, яка нам є зараз доступна. Зараз сфера – це висвітлення воєнних дій, висвітлення допомоги біженцям, допомоги переселенцям, це висвітлення економічних проблем. Тобто, ну, зараз ми бачимо, що робота потихеньку вертається, але контент тепер майже в 90% контенту – це є воєнний контент, це є все, що зв'язано з війною. Ось. В місті почали потихеньку відкриватися заклади, які позакривалися в перші дні. Це дуже радує, тому що, по-перше, і економіка піднімається, і люди мають можливість десь смачно поїсти в якомусь закладі, в якомусь ресторанчику. Ось, дуже, дуже добре, що в нас тут починають вертатися трошки до життя. У нас пропав Макдональдс, ось він більше не працює в нас. На час війни він, напевно, і не буде повертатися сюди, тому що в них великі логістичні проблеми, напевно, по всій Україні, тільки заради одної області, напевно, заходити не будуть. Ось. Що я помітив як людина, яка живе в тилу і працює? В нас дуже сильно згуртувалися люди, почали допомагати переселенцям, людям, які цього потребують, всім, чим тільки можна. Якщо ми не там, тобто на війні, а тут, в тилу, то ми маємо максимально допомагати тим, хто там воює. Ми маємо максимально забезпечувати наших військових всім необхідним, що вони мають мати в себе. Ми маємо забезпечувати країну, хоча б підтримувати економічно, тому що без грошей ми далеко не заїдемо. Ось, тобто ми повинні залишатися там, де залишаємося, працювати там, де працювали, і робити все для того, щоб допомагати нашим військовим, нашій державі перемогти ту нечисть. Заведеннями кардинала. Конгрес українців Канади оголошує номінації на громадські нагороди у трьох категоріях: Тарас Шевченко Медал, National Leadership Award і Youth Leadership Award. Номінації можна подавати до 15 червня. Конгрес українців Канади публікує можливості, як допомагати Україні під хештег «Stand with Ukraine». Як допомагати українським біженцям, куди робити пожертви, куди писати до ваших членів парламенту, щоб вимагати закрити небо над Україною, як боротися з дезінформацією. І також є гуманітарна допомога на сайті GoFundMe під хештег «HelpUkraineNow». «Tell your MP Ukraine needs Canada's help now».
send your Member of Parliament an email and letter calling for Canada to provide Ukraine with defensive weapons. MP's emails are firstname.lastname@parl.gc.ca. You can find your MP by postal code here, www.ourcommons.ca/members/en. Наша програма надходить до кінця. Запрошуємо молодь бути активною в соціальних мережах, розповідати правду про Україну і боротися з фальшивими новинами. На завершення подивіться виступ дітей-біженців з України на площі Дея Республіка в Римі, які заспівали пісню «Стефанія» на мітингу, присвяченому підтримці України і Дню вишиванки, організованому Українським християнським товариством та Оргкомітетом Євромайдан Рим. Керівник дитячої групи, яка співатиме, Олександр Іщук з Києва, яка зараз перебуває у Римі. Я, Олександр Голик, сьогодні і завжди час бути з Україною. Слава Україні! Героям слава! Чути твоє